Замість скасованого «Рамштайну» – європейське турне. Президент України за 2 дні побував в Лондоні, Парижі, Берліні, Римі, а ще у Ватикані. І з ким, про що говорив і до яких результатів це може призвести, перелічить кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. 4 головні столиці Європи за 2 доби. Я зустрінусь окремо в кожній країні з лідером Британії, Франції, Італії, Німеччини. Кінцевою зупинкою цього турне, що розпочалося в хорватському Дубровнику на саміті «Україна-Південно-Східна Європа», мала стати зустріч контактної групи з допомоги Україні на базі «Рамштайн» під головуванням Джо Байдена. Американський президент мав уперше за 2,5 роки очолити розмову про допомогу Україні у цьому форматі. Але в останню мить скасував свій візит через стихійне лихо у Сполучених Штатах. Отже, і сам «Рамштайн» теж довелося перенести. Ми маємо розуміння, що найближчим часом може бути підготовлений новий графік. Власне, на «Рамштайні» найкраще скоординувати з усіма партнерами реалізацію конкретного змісту плану перемоги, передусім воєнних пунктів, які посилюють нас на фронті. Зупинка перша – Лондон. Зеленський і прем'єр Кір Стармер тиснуть руки на Даунінг-стріт 10. Місцевий старожил, який бачив 6 прем'єрів, Кіт Ларрі, виходить їм на зустріч. У котячій соцмережі невдовзі з'являється нове фото. Я розсмішив Зеленського. Слава Україні! Спершу переговори з прем'єром Стармером наодинці. Далі до них долучається новий генсек НАТО Марк Рютте. Обговорювали серед іншого і питання дозволу бити далекобійною зброєю по цілям на території Росії. За це, зокрема, адвокує генсек Альянсу. Щоправда, позиція Британії поки що не змінилася. Це можливо з юридичної точки зору. Бо з юридичної точки зору Україна має право використовувати зброю по цілях в Росії, якщо вони становлять небезпеку для України. Однак це справа кожної держави Альянсу окремо, що вирішувати з цього приводу. Наступна зупинка – Париж. І обійми з президентом Макроном. Після цього переговори і окреме спростування на камеру широко розповсюдженої новини про те, що за зачиненими дверима обговорюють перемир'я в обмін на українські території і якісь додаткові західні гарантії. Це не є темою наших дискусій, будь-яке припинення вогню. З іншими союзниками ми також про це не говорили. Я бачив у ЗМІ щось. Сьогодні було багато інформації, що я приїхав говорити про припинення вогню. Ні, ні. Це неправда. Я не знаю, звідки це. Росія багато працює зі ЗМІ, з дезінформацією, тому це зрозуміло. Дякую. Зеленський і тут говорить, що за зачиненими дверима йшлося серед іншого і про дозвіл бити далекобійною зброєю по росіянам в Росії. Макрон натомість розповідає про тренування бригади Анни Київської. Ми мали змогу вчора разом з міністрами оборони побачити прогрес у підготовці та оснащенні бригади, що було зобов'язанням, яке Франція взяла на себе кілька місяців тому. Ми приймаємо перших українських солдатів в регіоні Гранд-Емст, де ми були вчора. Це дуже унікальна модель співпраці. В Римі Зеленського зустрічають уже ввечері і одразу везуть до прем'єрки Джорджії Мелоні. Світ бачить, що Росія ігнорує реальну дипломатію та формулу миру, яку ми запропонували, щоб закінчити цю війну справедливо на основі статуту ООН. І коли ж, і якщо ми реалізуємо план перемоги завдяки співпраці з нашими партнерами, Росія не зможе більше продовжувати цю війну і буде примушена до миру. Саме в цьому сенс плану перемоги. Мета нашої підтримки, як я вже казала сьогодні президенту Зеленському, це поставити Україну в найкращі можливі умови, які створять передумови для переговорів. Як ми неодноразово підкреслювали, це не означає капітуляцію, як деякі боягузливо пропонували. Зранку візит до міста держави, не покидаючи кордонів Риму. З папою Римським у Ватикані Зеленський проводить півгодини і дарує йому картину під складною назвою «Бучанська різанина. Історія Марічки». Картина, яку створили Володимир Козюк та Владислав Задворський,
змальовує уявну дівчинку, на очах якої російські солдати катували її родину. Предметом переговорів, як повідомили потім, був обмін полоненими. Зокрема, Зеленський згадав, що в російському полоні загинула наша журналістка Вікторія Рощина. Понтифік натомість подарував президенту України символічний барельєф із підписом «Мир – це тендітна квітка». Яна Слісарчук, ТСН, 1+1. Марафон. Єдині новини. Ну, а зараз Володимир Зеленський вже повертається з Берліна. Там за українсько-німецькими переговорами стежила кореспондентка ТСН Наталія Фібрік. Вона з нами на прямому зв'язку просто зараз. Наталю, вітаю. За планом Володимира Зеленського були зустрічі з канцлером і з президентом. Чи відомо, про що говорили? І чи є якась вже реакція німецької влади на український план перемоги? Так, вітаю. Ну, німецька влада висловилася сьогодні дуже-дуже коротко, але про все по порядку. Дійсно, програма вже Володимира Зеленського завершилася у Берліні, і зараз він справді по дорозі в Україну. І в Берліні Володимир Зеленський спілкувався із німецьким керівництвом, із федеральним канцлером Олафом Шольцем та федеральним президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. До відомства канцлера сьогодні він прибув на гелікоптері. От і з обома спочатку вони говорили віч на віч, навіть без участі перекладачів. Ну а потім уже продовжили розмову у розширеному колі. Тут не було прес-конференції за результатами зустрічі, де можна було поставити питання. Натомість лідери зробили заяви перед тим, як піти на розмову. І Зеленський говорив про те, що Україна взагалі більше за всі хоче справедливого і якнайшвидшого завершення цієї війни. Однак Росія уникає чесної дипломатії. І от оцей от план від України, він взагалі для того, щоб змусити Росію до переговорів і посилити переговорні позиції України. Сьогодні я представлю Олафу план, як, на нашу думку, примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну. Хотілося б не пізніше, ніж у наступному 25-му році, і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку в війні. Тобто цей план не на заміну нашій мирній ініціативі, а щоб саме посилити позиції України заради наближення до миру. Другий саміт миру має відбутися вже за участі Росії. Про це сьогодні наголосив німецький канцлер Шольц. Він нагадав, як Німеччина сильно підтримує Україну і гуманітарно, і зброєю. І сьогодні Шольц оголосив про наступний пакет допомоги Україні, який обсягом у 600 мільйонів євро. І він включає нову систему «Аріс-Т», танки, гаубиці, боєприпаси та дрони. Ну а до кінця року буде спільний пакет із Бельгією, Данією та Норвегією обсягом на 1 мільярд 400 мільйонів євро. І Шольц наголосив, що Україна може покластися на Німеччину і що мир для України має бути справедливий. Зрозуміло, що мир може бути досягнутий лише на основі міжнародного права. Це вимагатиме величезних зусиль. Тим не менш, орієнтиром для наших спільних дій залишаються зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Примусовий мир для України ми не приймемо. Напередодні Шольц провів телефонну розмову із президентом США Джо Байденом. Наразі соціал-демократична партія Шольца дуже просідає у рейтингах, а через рік цій країні вибори. І зараз Шольц дуже намагається показати себе таким собі канцлером миру. Так він оголосив, що не дасть Україні далекобійну зброю, навіть якщо це зробить Америка. А недавно з'явилася інформація, як він хотів дзвонити Путіну, однак той розмови не захотів. Тож турбовізит до європейських столиць Лондону, Рима, Парижа, Берліна, де був представлений український план миру, вже завершений. Є певна реакція вже від німецької опозиції, від представників партії ХДС-ХСС, найбільшої опозиційної партії, які в соцмережах пишуть про те, що шкода, що без участі Сполучених Штатів європейці не змогли провести ефективний та результативний саміт миру на підтримку України. Студія. Дякую тобі, що усе відстежуєш. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрік про зустрічі Володимира Зеленського в Німеччині, зокрема, переговори із канцлером Олафом Шольцем.